Виконуючи обов'язки керівника місцевої прокуратури напередодні відзвітував перед журналістами. Проводиться кримінальне провадження за фактом розкрадання бюджетних коштів під час постачання гарячої їжі в їдальнях відділу освіти Покровська. Слідчий, представник прокуратури, фахівці Держспоживслужби та обласного лабораторного центру перевірили 7 навчальних закладів міста. Калорійність порцій, взятих на пробу в школах 2, 5 і 9, відповідає нормі. Чого не можна сказати про третю школу та ліцей «Надія». По загальноосвітні школи номер 3. Ми маємо такі висновки, що фактично калорійність обіду знижена на 23,6%, тобто на чверть. І більш цікаві висновки були зроблені по харчоблоку ліцею номер «Надія». Я, з вашого дозволу, перейду на мову оригіналу. Калорійність обіду, хімічний состав, по содержанню білків, і так далі, занижена на 42,9%, тобто майже вдвічі. При цьому в супі макаронні ізділія не виявлені, це лапша, на секундочку, суп, в плові м'ясо відсутствує, встановлено 2 небольших кусочка куриної шкурки. Без попередження ми сьогодні прийшли до їдальні ліцею «Надія». Тут працює всього одна людина. На харчоблок сторонніх не пускають. І через вікно роздачі Олена Река показала меню, порції і відповіла на питання. Скажіть, ви давно працюєте тут? Ну, да, роки 4. Вам відомі результати досудебної перевірки, яку проводила прокуратура? Ні. Нам сказали, що у вас абсолютно не соблюдається калорійність. Вона менше майже на 50%. Ух ти. Ну, я приготовлююся по технологічним картам. Расчет йде, а там... В тих порціях, які були предоставлені для перевірки, в плові не було обнаружено м'яса, а в супі лапши навіть не було макаронних ізділій. Так нам вчора сказав прокурор. А ви спросіть у дітей. Ми спробували обід, що приготували ліцеїстам. Він виявився досить смачним. Позитивно відгукнулись про харчування і ліцеїсти другого року навчання. Щоправда, все ж таки зробили кілька зауважень. Вкусний порцій, но по сравнению с прошлым годом они намного меньше, и 11-классникам не всегда хватает этих грамм. Особенно мальчикам. Несомненно, питание у нас всегда самое лучшее, благодаря творчеству тети Лены. Но в том году у нас как бы было немножко получше. Сейчас пришли небольшие запреты, там санкции, и разнообразие питания ухудшилось. Сьогодні у Олени Олексіївни 18 заявок від ліцеїстів на обід. Всього ж тут навчається 123 людини. Завідуюча виробництвом каже, що впродовж дня ще прийдуть бажаючи поїсти гарячого. Тож зазвичай тут готують близько 40 порцій. Ліцей «Надія» обслуговує приватний підприємець Аліна Машир, так само, як і 12-ту школу, яку ми сьогодні вже вкотре відвідали. Прийшовши без попередження, ми побачили, що зараз більше школярів з'їдає порції повністю або майже повністю. Лучше стали кормить? Да. А почему? Что стало лучше? То, что лучше стали готовить, сосиски давать. Стало все очень вкусно, все стало намного лучше. Вкусно? А раньше как кормили? Так себе. Підтверджують, що відбулися зміни в кращу сторону у вчителі. Вони зізнаються, зараз дітям дають те, що принаймні можна їсти. В принципе, изменилось, намного все вкуснее, дети стали намного лучше относиться к питанию. Значительно улучшилось качество питания и разнообразие. Я думаю, детки довольны. Съедают практически все полностью? Практически все съедают, ничего не остается. И размер порции устраивает? Размер порции устраивает, и брокеражная комиссия у нас за этим, и никаких проблем нет. М'ясні страви особливою різноманітністю все ж не відрізняються. Нова завідувача виробництвом пов'язує зміни на краще зі своєю появою тут. Насипаємо хорошу порцію дітям. І змінилося меню. От нашого руководства поступили нове меню. Більше вкусняшок всяких для дітей. Це що ви маєте в виду? Ну, більше кашу замінили там на картофельне пюре. Більше у нас з'явилось м'ясного, з'явилась говядина у нас в меню. Харчуються в їдальні багато школярів, проте далеко не всі. І батьки нам зізнали, що на їхній погляд і на думку дітей, харчування і досі не відповідає стандартам. Скажіть, качество питання стало лучше чи залишилось прежнім? Ну, вона і жалується, і не жалується. Тоді як? Як зараз кормять ваших дітей? Довольно ви питанням? Чесно, не знаю, ми не питаємося. Я не питаюся. А ви, дівчинка, можете? Ми теж не питаємося. А чому? Чому? Ну, дитина нічого не їсть з тобою, тому ми йому даємо з собою. Ми не кушаємо в школі. Чай п'ємо. А чому? І треба кусочок хліба.
Вона жалується, що так кушати не можна. Примітно, що коли в 12-й школі проходила перевірка, підприємець Аліна Машир разом зі своїм адвокатом відмовилася надавати документацію і фактично не дозволила комісії працювати у харчоблоці. А без такого дозволу увійти туди не має права навіть прокурор. І в рамках досудового розслідування прокуратура надала позов до суду, аби отримати дозвіл на продовження обстеження їдальні цього навчального закладу. Під час огляду у школі номер 12 та 15 суб'єкт підприємницької діяльності відмовився від надання необхідної документації. У зв'язку з чим на теперішній час процесуальним керівником підготовлено клопотання до слідчого судді про надання тимчасового доступу до речей та документів. А ще у всіх 7 школах, де проводилась перевірка, за дорученням прокурора області, лабораторний центр дослідив дотримання в їдальнях санітарно-гігієнічних норм. Во всех указанных школах продукция бактериально загрязнена условно-патогенной флорой, то есть это говорит о том, что грубейшее нарушение санитарно-гигиенического режима, подтвержденное лабораторными исследованиями. Вот. Смывы с поверхности оборудования, разделочных столов, посуды и так далее. То же самое, вот по третьей школе 50% смывы бактериально загрязнены. По ліцею 30% смивів загрязнені, школа 2 – 20%, школа 9 – 40%, 15 – 30%, 12 – 30% і 5 школа 40% смивів не відповідають требуванням. На думку прокурора, проконтролювати, чи відбулися зміни в організації харчування школярів, повинен відділ освіти. Однак виконуюча обов'язки його керівника Наталія Безручко повідомила, що поки результати перевірки їм не передали, тож і коментувати їй нічого. А ось в прокуратурі готуються до продовження розгляду справи у суді. Це стосується можливого ініціювання подання відповідних позовних заяв до суду щодо розірвання договору між міською Петропавловською міською радою та з даними суб'єктами господарювання. Прізвище фігуранта справи, на якого подають до суду, прокурор не назвав. Але хто б це не був, йому загрожує ув'язнення до 3 років, а також неможливість знову займатися організацією харчування дітей у шкільних їдальнях.